Після подорожі по основній частині Єгипту ми знову повернулися на Синайський півострів Дахаб, який став для нас вже майже рідним. Сьогодні ми відвідаємо ще дві красиві локації на околиці Дахаба. Перша – це популярне місце для дайвінгу під назвою Three Pools. Збиралися нашою сімейкою приїхати на Three Pools, так це місце називається, на півдні Дахабу. Але зібралася ціла компанія українців. Hello! Привіт! Андрій! Зараз будемо пірнати. Three Pools, або як це на українську перекласти, три басейни. Це такі три басейники в морі, де на дні є білий пісок, і він дає ззовні, ми бачимо такий неймовірний блакитний колір, і це такі а-ля три басейники, тому це називається Three Pools. Тут на півдні від Дахабу, і це ще одне таке цікаве місце для дайверів, фрідайверів, вони люблять тут занурюватися. Довкола, якщо пройтись по цій вуличці, можна побачити, що є люди там з аквалангами, з костюмами фрідайверськими, які занурюються. Ми тут поплаваємо, я думаю, переважно з нас більшість людей буде просто снорклити або фрідайвити, бо серед нас є теж фрідайвери. Ну і ви прекрасно розумієте, що тут майже немає дерев, тому аби не вмерти від шаленої спеки, тут набудували кафешок, і в затінку цих кафешок от накрив з гілок пальм. Ми просто будемо відпочивати, сидіти, пити чай, можливо, навіть щось будемо замовляти їсти. І півдня проведемо тут, прокайфуємо. Марко, а що ти будеш зараз робити? Плавати. Так, в костюмі? Так. Хочу на басейн. Давай, вдягаємо гідрик. Хочу на води. Так, ми їдемо на три басейни, зараз будемо плавати. На три басейни? Звісно. Почуваю себе у воді, як вдома, і це просто божественно ось так плавати. Хоч я плаваю, пірнаю зовсім небагато, але навіть я помітив, що риби доволі мало в цій місцевості. І от що про це думають деякі дайвери. Тут на Three Pools якісь мертві корали. Я думаю, це через те, що багато дуже туристів і вони ходять по коралах, чого не можна робити. І корали від цього помирають, на жаль. Дуже класна місцина, три таких басейніка, які горнуті коралами, але майже всі корали мертві, на жаль. І відповідно риба в них не водиться. Майже риби немає, так. 2 роки назад вже було майже все мертве, але те, що я зараз побачила, я швидко проплила і назад було боляче на це дивитися.
Але Вимить насправді корали. там трошки краще. Це тут, в цих пулах, вони такі. Бо ходять, да. Тому що там багато людей, так? Тут, да, максимально багато туристів. А от там от трошки з краю, там вже краще трошки ситуація. Але все одно не так круто, як у нас на Асалі. Да, багато людей ходять по коралах, вони стають, особливо ті, хто не вміють добре плавати, там з масками, да, в них там заходить вода в маску, вони стають на корали, відпочивають, чого не можна робити категорично, тому що якщо ти стаєш на корал і відламуєш від нього шматочок, то він гине через це. Тому що корал – це колонія, це жива істота. Ну, взагалі корали кольорові, і у них різний колір, і там багато рибок в живих коралах. А в мертві корали, вони такого сіро-зеленого кольору, пісочного кольору, і там рибок немає. Вони їх заносять піском, вони розтворяються і такі становляться більш сірі і некрасиві. Не встигла вийти з води, як дівчатка вже пристали, щоб у них щось купити. О, ще одні українці прийшли. О, привіт! Давно не бачили. Верблюд, блін, клас. Клас, да, ми такий купляли. Ви сюди теж плавати? Чи ви з іншої причини? Снорклінг. I will see. I need to see. У нас ще просто красиві. Ой, красиві. Патріотичні, коротше, ці. А це воно на що? Окей, 25. Yeah, can you tell me this and this? Me tell me this for me. 15. This maybe she will buy. Yeah, this not 50, this 20. Це тобі мама купила? Так. Це ти вибрав сам? Так. Класно. This makes sense free for us. Торги, торги, торги. Всіх наче купили. Buy. 15. You have 5? No, no. Бери два по One 20. this 20, one this. No, I need Okay. 5. 5 this. No. No half. No. Show me this. Що, ти хочеш собі ще таку штуку? Ну, за Я п'ятерочку. її купила, це я купила. Сьогодні здобув Вони так класно дивляться. чудовий браслет, блакитний бісер, подарунковий браслет Bedouin Style Kids на ключики. Ну, я б собі теж І такі купила. І залізла в і ній. ще був десь один дуже веселий оцей, просто причудовий браслет, який буде нагадувати мені про цих бідуйнят, які в вільний час просто крутять ці браслети і думають, продамо комусь, купимо шоколадку, чи мамі поможемо, я не знаю, що там будуть робити. Всі щасливі, взагалі, ура, ура. І це я ще не купався, ну я... Вперед! Але замість плавання Денис раптом взяв камеру і почав знімати нас. А вони ще повернуться. Ліна, де в мене фокус пропав, бляха? Просто Марик тут фоток наробив мільйон в Каїрі. Ага. Це був Марика фото. А, ти мене знімаєш? Уронив? Ну, всяке. Ні, знімав. Так незвично, коли мене знімають, а не я когось. Ага. О, а це тобі буде, значить, таке відчуття, як ти взагалі з іншого боку екрану? Ну, таке відчуття, що це не моя камера і її треба повернути туди. Ну, але ти так на прикольному фоні верблюдів чудово виглядаєш. А давай ми у тебе інтерв'ю візьмемо. Давай. Що, як самопочуття? Доброго дня. У мене все прекрасно. Все прекрасно. Я літаю, я в раю. От таке от інтерв'ю. Ми, здається, це не можемо пустити в ефір, бо подумають, що... Ну, на перший національний канал ви точно не пустите. Але Ну зараз може там ребрендинг, може і піде і рай, Дахабський рай. Ми так до вас їхали. Моя плавательна, мені, коротше, другий раз. поруч з Three Pools є ще оаза, і багато хто казав, там дуже красиво. Це десь в горах, отам 5 кілометрів.
Ми зараз їдемо туди, подивимося, чи справді так красиво, як кажуть. Бо Three Pools нам не дуже сподобався. Ну, особисто мені. Коралів там майже нема, тобто вони всі мертві, рибок мало. Лише одного ската бачила. Поки що найкраще мені, найцікавіше, найкрасивіше підводне царство мені було на Islands. А тобі де, Марко? Мені найбільше сподобалось на Фріпульсі. Ну, тому що ти, Марко, на Three Pools нарешті плив на глибину зі мною сьогодні. Марко такий бачив, там так глибоко. Він всі ці 3 басейни разом зі мною об'їхав, потім вже на 3-му каже, давай назад на берег. Але молодець, плавав далеко, снорклив, тобто. Тіло людини, тільки вже це тіло людини закам'яніло. Це ти так вирішив? Чому? Ну, бо я знаю. Ага. І ще Марик тут бачить пінгвінів. Кажеш, тут багато пінгвінів. Так? А ні, це ось це казав, ні. Дорога, звісно, краще підходить для того, щоб їздити на квадроциклах, а не на велосипедах. Але красиво тут справді. Тож варто навіть і на велосипедах. Гори, скелі, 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 пісок, пісок, пісок і раптом пальми. Це і є оаза. Краса. Дуже гарно. Давай туди. Давай туди по стежці. А ось мама тут не тримається. Погляньте, яка трава для Дахабу і взагалі для Синаю. Це справді рідкість. Обережно, це колюча трава. Дуже цікава ця ущелина, тому що тут, я так розумію, протікає якийсь потік. І оці білі відкладення, вони дуже схожі на сіль, але не зрозуміло, звідки тут сіль. Якщо потік десь з гірських вершин, як то завжди буває. А крім того, біле впереміж з якимось коричневим. Не знаю, що це таке, що це за мінерали, але цікаво виглядає. А тут взагалі наче паморозь чи сніжком присипало. Ось, бачиш, якась водичка тече, бачиш? Так. Тобто це якийсь потічок маленький. Ага. І він наносить оце біле і коричневе, як я розумію. Хоча ні, коричневе, бачиш, воно в основному на вершинах відкладається. Що воно таке? Так, і воно все якесь таке дуже вологе. Зрозуміло, що цей потік живить оазу. З цієї води все росте тут. Але якщо це сіль, то це дуже дивно. А ну скажи. Я скуштувала. Це сіль. Такими, причому це якийсь шматок солі. Затекла. Вода з моря. З такими травами. Дуже дивно, чому вони всі мокрі, звідки просочується вода, що мочить всі ці скелі. Бачите, вода прямо стікає з цього каменя велетенського і на пісок. Видно межу сухого і мокрого. І там бачиш, був лід. Лід? Та он. Ага. Дуже цікаве щось там, так. Мама, це що, кінець? А ні. Мама ще там лізе. Це що, теж там сіль проступила? Ну от щось таке, а ти подивися, там така волога вся ця скеля. Джерело якесь просочується прямо крізь скелю.
мене таке враження, що під цими всіма скелями якісь велетенські поклади води. Причому солоної. Так. Бачиш, Маркусику? Дивись, вона ось стікає вода. Я думаю, що це прокляття. Прокляття? Що? Я думаю, що це прокляття. Чи є прокляття? Не знаю. Ми це місце відкрили майже перед від'їздом з Дахабу, але от гуляючи зараз тут, я розумію, що тут прекрасно можна 2 дні побути, а то й більше, просто з наметом. Там внизу є бедуїнські якісь кафешки. Ми тільки зайшли, вони вже пропонували нам чай, каву, якусь їжу. Тобто їсти тут є, що безпечно з бедуїнами можна ночувати і гуляти. І тиша, послухайте, яка тут тиша. Ну, ти чуєш, як тихо? Голуби. Якась пташка. Зозуля? О, дивіться, там камінь, воно впало. Нещодавно. Бачиш? Ну, бо він явно відколовся і впав. Мандрівник, а ще й скалолаз. А на яку кнопку фотка? Все хочеться бігти. Хочу бігти. Унікальна смуга в скелі, я не знаю, яке її походження, хто її зробив, чому вона тут, але вона відразу привертає увагу, якщо їхати вже з оази донизу. Вау! І на завершення цього прекрасного дня ми будемо вечеряти в ресторані «Аладдін». Нам його порекомендували, сказали, що тут смачна їжа і доволі хороші ціни. Коротше, йдемо їсти, бо ми дуже голодні. Тут навіть ваш транспорт припаркують, як в дорогому якомусь готелі. Вау, як красиво. Скажи, яка краса! Ура! Райс. А макарон є? Ой, нащо тобі макаронів? Їх краще зранку поїсти. Ні, макарон. На ніч макарони не варто А їсти. що? От завтра тобі зроблю макарони. А що мені? Вранці. Ну, зараз виберемо. В Дахабі справді дуже багато класних ресторанів, але Аладдін сам по собі красивий і в неймовірно красивій локації знаходиться. So also there is many offers. If you're going to try our seafood, I would like to make you happy with good price also. If you're going for fish of the day, that will be better than filet. Because you know. Ми замовили Fish of the Day, і це якась свіжа класна риба буде на грилі, і до неї буде ще суп з морепродуктів, також буде рис, салат, тахіна, хліб і ось чай бедуїнський нам принесли. І, ну не знаю, це таке супер кайфове, коли тобі приносять чай тепленький. Готую чайок для оператора. То він бідненький знімає та й знімає. Ми з Мариком п'ємо та й п'ємо, а він знімає та й знімає. Щоб не плакав, най поп'є чайку. Тримай. Нам вже принесли частину їжі. І, як ви бачите, ми пересіли за інший столик через те, що
коли ми сиділи за тим столиком, позаду нас сіли місцеві єгиптяни, і хтось з них так уже напахнився парфумами, що я не хотіла їсти рибу з смаком парфумів чиїось. Ми пересіли сюди. Це є суп з морепродуктів, і у нас тут навіть от мушлі є, і краби, і всяка риба. Я так розумію, це все в кокосовому молоці, і воно дуже-дуже смачне. Ням-ням-ням-ням-ням. Вау! Вони сказали, що це все буде коштувати 150 фунтів. Ну, може бути, в принципі, тому що ми 2 рибини беремо в середньому за 50 фунтів. В принципі, може бути. Мама, Шукран. о,